пам'ятки архітектури теж можуть бути прикрасою, якщо створені із бісеру. Картини із бісеру, а також гардани створює тернопільська майстриня Неля Чухрай. Це починалося з фотографії, яку зробив мій чоловік, острівця кохання взимку. І я вирішила перенести цю фотографію на прикрасу і, відповідно, залишити собі. Рослинні геометричні орнаменти, репродукції картин можна побачити на прикрасах Нелі Чухрай. Були в мене серії, навіть не серії, а прикраси просто з відтворенням гербу країни Тринідад і Тобаго. Майстриня розповідає, рукоділлям захопилася у декретній відпустці. Спершу в'язала гачком. Бісероплетінню, каже, навчилася з другої спроби. Спочатку не все так складалося легко. Я відставила бісер, зрозуміла, що це не моє, і переключилася на створення прикрас. На створення однієї прикраси у майстрині йде від декількох годин до декількох днів. За словами Нелі Чухрай, гердани мають давню історію виникнення. Раніше використовувалися гердани як обереги. Крім того, гердани носили і чоловіки. Посередині тут розміщувалося дзеркало для відлякування злих духів. І гердани, і силянки, вони плилися за допомогою кінської волосини. Зараз гердани, силянки, сережки та браслети з бісеру – універсальні прикраси, які пасують не лише до вишиванки, а й до різного одягу, каже майстриня. Я стараюся більше давати чогось позитивного, з любов'ю ці вироби створювати. Неля каже, навчитися бісероплетінню можна, для цього потрібно бажання і час. Зараз ми будемо працювати з сережками, такими з бісеру. Коли ви вже визначили схему, ви підбираєте собі кольори. В цьому випадку у нас використано плетіння з бісеру в техніці цегляне плетіння. Ми пропихаємо сюди голку вже з бісеринкою. І потім цю ж голку пропихаємо через бісеринку. Ну, скажу вам, це дуже така трудомістка робота, вимагає і уваги, і терпіння. Крім прикрас із бісеру, Неля Чухрай виготовляє в'язані одягачки для горнят. Я часто дарую своїм друзям, знайомим, рідним саме в цей осінньо-зимовий період для того, щоб передати трішки тепла, трішки затишку домашнього.